Вихідні ближче, ніж вам здається, тому готуємося до них заздалегідь. Місце цього разу я обрала живописне і водночас сакральне. Це Tour de Ukraine на Зручно Тревел. Поїхали! У багатьох туристичних путівниках ці скелі називають скелями Олекси Довбиша. Так само їх кличуть і місцеві селяни. Але скажу вам так, у наших Карпатах усі дивні скелі посеред лісу так чи інакше пов'язують із цим карпатським Робін Гудом. Я ж називаю це місце сакральним язичницьким центром. Виступи найрізноманітніших форм і розмірів стоять посеред густого лісу неподалік села Бубнище на Івано-Франківщині, на висоті майже 700 метрів над рівнем моря. Від села до них веде казковий серпантин. Я побачила його взимку і здавалося, що потрапила до казки про Морозко. Монолітні і на око надміцні скелі з піщаника. Вони утворилися більш ніж 70 мільйонів років тому. Тоді ще наші розкішні гори були дном теплого моря. Весь масив завширшки 200 метрів і по всій довжині прикрашений рукотворними печерами. Їх просто неможливо не помітити. Це рештки древнього величезного сакрального центру. У них неймовірна акустика, тому обов'язково спробуйте там заспівати. Бубнище розташувалося майже на межі Львівської та Івано-Франківської областей. Дістатися дивовижних скель Поляницького ландшафтного парку найзручніше і найшвидше від курортних містечок Моршин та Долина. Найзручніше, якщо маєте автівку, але туди й часто курсують туристичні автобуси. І це не єдине цікаве місце у цьому гірському краї. Шукайте скелі Довбуша на порталі Зручно Тревел і побачите інші цікаві місця та події поруч. Водоспади, комплекси відпочинку і фестивалі. Обирайте свій маршрут і збирайтеся в дорогу. А ми готувати новенький блог для вас. Побачимось за тиждень. Па!